Шановні колеги пасічники та гості каналу, радий вас вітати на каналі «Професійне бджільництво». Сьогодні хочу разом з вами поділитися одним таким методом, одним досвідом своїм, який використовується на більшості професійних пасік світу. Даний метод він використовується тоді, коли в пасічника виникає питання, як побороти раїння бджіл, як при тому всьому отримати збільшення пасіки і отримати більшу кількість меду. Цей метод він буде дуже корисним для більшості пасічників, чомусь мало хто його розуміє. І тому поїхав, я буду наглядно розповідати, що і як я роблю. Я цим методом користуюсь не перший рік, і дуже багато, як я сказав, промислових пасік користуються цим методом. Наприклад, наприкінець травня ваша сім'я або середина травня займає вже повний нижній корпус. В мене в даному випадку, наприклад, 10 рамок. І виникає питання, як зробити так, щоб дану сім'ю прослабити, щоб вона не раїлась. Як би її обробити від кліща, і як би зробити так, щоб ще і отримати мед, і не втрачати кількість бджіл, не працюючих на відводках. Значить, по прикладу розповідаю. Дана сім'я, припустимо, в нас в середині травня вже набула 10 рамок, повне гніздо. Що треба для цього робити? Ви залазите в сім'ю, передивляєтесь всі стільники, знаходите стільник, на якому у вас є відкритий розплод і є матка. Даний стільник, забравши всі рамки з нижнього корпуса, або по-простому це робиться так, знімається корпус і на місце ставиться пустий корпус. Даний стільник з маткою ви опускаєте на те ж саме місце, де у вас сиділа сім'я. Ось, опустили ви стільник, додаєте рамочку 2 відкритого розплоду з маткою опускаєте вниз. Додаєте декілька рамок сушніни по краям і далі на передостанній рамці, тобто ось вона остання, передостання рамка, ставите вощину. Це для того, що зазвичай у пасічника не вистачає суші на пасіки, і таким шляхом ви опускаєте сім'ю в нижній корпус. Ставите роздільну решітку і до гори підіймаєте всі оставшиеся рамки, ті, які у вас лишилися, в другий корпус. Ось, по прикладу, ось так. Що відбувається? Відбувається те, що бджоли не можуть покинути верхній розпліт. Тут сама тепла точка, сюди підіймається тепло, вони обігрівають розпліт, який знаходиться в другому корпусі. В нижньому корпусі, так як матка в нас, бджоли в нас літають через нижній літок або через верхній, неважливо, вони заходять через матку, сім'я потрошечку розширюється, а тут в верхньому корпусі дозріває розпліт. Приблизно десь беремо 7-8 діб, 7-8 днів. Через 7-8 днів пасічник робить наступну операцію. Знімається верхній корпус, де у нас є бджоли і розпліт на виході. Майже весь відкритий розпліт через 7-8 днів у нас запечатаний, і бджоли вже маточники тягнути не можуть. Знімаєте роздільну решітку. Перекриваєте наглухо любим шляхом нижній корпус, де у вас знаходиться матка. Наприклад, по моєму прикладу, я перекриваю плівкою, але беру в два шари плівку і повертаю корпус на місце. Але тут є одне але. Для того, щоб бджоли пішли в верхній корпус, вам потрібно відкрити льоток. І зазвичай, якщо пасіка стаціонарна і ззаді немає кущів, то краще було б цей льоток відкрити з задньої сторони. Відбувається те, що вся льотна бджола звідси злітає і повертається в сім'ю, де є плідна матка. Плідна матка, тобто її сім'я, вони відчувають нехватку молодої бджоли, тому як печатного розплоду в нас там немає, виходити нікому, і вони вже в подальшому не будуть раїтися. Ще один нюанс, що я, наприклад, зазвичай роблю, то я обробляю ту дану нижню бджолосім'ю, обробляю від кліща. Тому як це період, коли в той даній сім'ї найменше знаходиться закритого розплоду, знаходяться льотні бджоли і можна сім'ю дуже гарно обробити від кліща. Нижня сім'я у нас розвивається, а верхню ми ставимо маточник. Тобто, коли ми поміняли, зробили цей реверс, ставимо маточник на виході і з нього виходить матка. Через 10 днів після того, як ваша матка, 10, 11, 12, після того, як ваша матка облетілась, перевіряєте верхні корпуса.
Тобто на практиці що відбувається? Бджоли підливають крайні рамки, я не сказав, по крайнім рамкам, якщо не вистачає рамок, додаєте сушнину. Підливають медом, якщо йде медозбір. Нижній корпус так само, бджоли, так як немає кого виховувати, розплоду досить таки мало, гарно заливають медом, це для тих, хто хоче не втратити травневий мед з акації. Спостерігаємо, що облетілась молода матка. Тут у вас повний корпус і вирішувати вам. Тобто можна це зробити як окрему сім'ю, тобто відразу замість того, щоб розділяти, убрати цей вулик в сторону, буде відбуватися нальот на матку і ви збільшите свою пасіку, у вас пасіка збільшиться в два рази. Тобто якісний відводок від даної бджолосім'ї і бджолосім'я, яка в подальшому не буде раїтись. Тобто ви можете отримати дві сім'ї, поставивши цю сім'ю десь у себе на пасіці в іншому місці. Або, так як я сказав, можна залишити її верхньою. Це в подальшому дасть сім'ю медовик. Тобто проходить, наприклад, 12 днів, ви перевіряєте, матка сіє, може якусь рамочку другу меду забрали, відкачали і оставляєте цю сім'ю в покої аж до соняшника. Перед соняшником ви лізете в нижній корпус, найкраще буде так. Знаходите матку, знешкоджуєте стару матку, ложите газетку і об'єдняєте дві сім'ї. Можна іншим шляхом, можна просто об'єднати дві сім'ї, але це дасть те, що не завжди останеться молода матка, іноді, якщо вона досить таки непоганої якості, може залишатись і стара матка. Але на соняшнику ви вже будете мати два повних корпуси бджоли, ставити третій підмет, і у вас вже три корпуси, ну на нашому прикладі рамка на 300, це можна використовувати в рутах. Три корпуса повних бджол у вас будуть давати, ну я думаю, в рази в два більше меду, ніж буде давати звичайна сім'я. Чому? Тепер поясню всю соль цього методу. Справа в тому, що ви переключаєте свою сім'ю в робочий режим. Тобто дана бджолосім'я практично 90% на пасіки, вони не раяться. Це перше. Друге. Обидві матки намагаються наростити кількість бджіл, тому як нижня бачить, що немає молодої бджоли, вона не раїться і посилено сіють, якби тільки були запаси кормів. Верхня, як ви розумієте, молода матка, сім'ї з молодими матками не раяться. Тут також не було льотної бджоли, вони тільки почали працювати. Матка також посилено сіє. І відбувається взрив під час вибух такий. Під час медозбору соняшника у вас дуже велика кількість розплоду, немала кількість бджіл, цей весь розплод виходить, і ви маєте досить таки міцну сім'ю, яка буде працювати на основний медозбор. Сподіваюсь, моє відео для вас було цікавим. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!